Кравчук. Ти приплив. На поєдинок із чорноморцем рух традиційно запрошував вболівальників на стадіон креативним промороликом. Цей матч викликав неабиякий інтерес серед людей. Відтак подивитися на те, як жовто-чорні лицарі Львова приймуть морячків, прийшли майже 3 тисячі вболівальників. Рухівці зустріли оплесками. Подивитися на гру завітали й легенди українського футболу Ігор Кульчицький та Олег Лужний. А експертами в студії Рух ТВ працювали екс-карпатівці Володимир Вільчинський та Тарас Павліш. Їхні прогнози ще до початку гри виявилися пророчими. Підтримую Володю, 2 м'ячі команда Рух повинна перемогти. Дуже важко. З перших хвилин рухівці на права господаря побігли забивати. Спершу по воротах чорноморця перестрілювався Юрій Климчук, а удар Івана Брікнера прийняла на себе стійка. Згодом ганський нападник Гернес таки забив гол, але асистент арбітра зафіксував офсайд в цьому епізоді. М'яч в роздягальню міг забивати і Ростислав Русин, але захисник гостей заблокував удар хавбека жовто-чорних. З нулями на табло команди пішли відпочивати. Первый тайм команды обе так играли через контроль, пытались сделать напряжение перед воротами соперника, показать, что они хотят контролировать игру. У нас в обороні почти не були проблеми. Поки команди переводили подих, серед вболівальників розігрували призи та атрибутику Руху. Цей чоловік щиро радів виграному Хмільному, а хлопчина, розфарбований в клубні кольори жовто-чорних, катався на своєму скейті. Звук труби та барабану сповіщав, що розпочався другий тайм. Весь матч я слышал барабанщик, потому что они у меня там за спиной фактически. Я сам себя не слышал, там труба, барабанщики. Ну, сама атмосфера на стадионе была великолепна. Спасибо болельщикам, еще раз приглашаю на наши матчи. По перерві підопічні Леоніда Кучука лише добавили у швидкості, і це принесло чимало проблем одеситам. Після класно розіграної комбінації Брікнеру забракло зовсім трохи, аби відкрити рахунок. Гості відповіли дальнім пострілом Мусулітіна. Роман Мисак парирував удар. Згодом вже Юрій Климчук зарядив гармату. Соперник у нас был тоже хороший сегодня. Мы готовились к нему как к команде премьер-лиги, и тренер нас настраивал к этому. І ми старались виконувати все, що нам говорив Станіславович. На 59-й хвилині після стандарту Юрій Копина ударом головою відкриває рахунок, але асистент арбітра гол чомусь відміняє. Мовляв, був офсайд. Під свист трибун рухівці побігли до лайнсмена з'ясувати причини такого рішення. Втім, апеляції не допомогли, і арбітр взяття воріт не зарахував. Це лише завело жовто-чорних. З кожною хвилиною біля воріт одеситів ставало все гарячіше. Згодом розкішно розіграна комбінація львів'янами завершилася голом Климчука 1-0. Тут уже що б не хотіли арбітри, але це... Ми більш адаптували і, скажімо так, змогли ротувати состав. Може бути, у них... Произошло той ротация, они не ожидали, что, ну, скажем так, попали в такую, как бы, функциональную яму. Может быть, такое, все может быть. Но количество выигранных единоборств с нами, особенно в линии атаки, значит, оно доставляло много неудобств команде Чорноморя. А ще за кілька хвилин підопічні Леоніда Кучука заробили право на 11-метровий удар. Іван Калюжний віддав розкішну передачу на Богдана Бойчука. Голкіпер чорноморця Андрій Кожухар зніс вінгера Руху у власному карному майданчику. Арбітр вказав на позначку. Пенальті реалізував Юрій Климчук. 2-0. В предыдущих играх было, когда мы забивали мячи, мы почему-то садились назад, и команда соперника начала иметь инициативу. А в этой игре нам удалось, что мы до конца додержали этот темп. Тож рухівці впевнено перемагають грізний чорноморець і піднімаються на другу сходинку в турнірній таблиці. У активі жовто-чорних тепер 17 залікових пунктів. Попереду лише агробізнес.